Врятувати Сьюзі. Низку благодійних акцій організовують із таким закликом. Мова йде про життя 28-річної тернополянки Сюзанни Матійчик. Понад півроку тому дівчині поставили діагноз – меланома. Таке онкологічне захворювання не є вироком, однак боротьба із ним дороговартісна. За операцію та діагностику родина вже заплатила 20 тисяч доларів. Проте потрібна ще одна операція. Зараз дуже важко сказати, скільки саме коштів потрібно, тому що ні родина толком не знає, скільки ще потрібно, ні клініка, де вони будуть проводити операції, точно суму назвати не можуть. Взагалі хотілося, щоб це було, звичайно, в Ізраїлі, але невідомо, чи зараз назбирається така сума, щоб зараз провести саме операцію там. Тому що там всі кошти потрібно мати зразу, а наразі в родини немає. Попередньо лише операція, не враховуючи періоду реабілітації, вартуватиме 22 тисячі доларів. Тому активісти, волонтери та просто небайдужі люди об'єднались, щоб допомогти зібрати необхідну суму на лікування дівчини. Любими способами стараємося зібрати гроші. Дуже хороша дівчина, активістка, дівчинка, яких з початків, відколи почалася революція і існування Автомайдану, вона завжди була в перших рядах, яка хотіла щось змінити в цій країні, змінити для нас, для країни. Гроші збирають різними способами. Організовують аукціони побачень та дизайнерського взуття. Пропонують також долучитися до солодкого ярмарку. Це буде вперше проводитися взагалі в Тернополі 9 квітня. Такий солодкий ярмарок. Чим він цікавий? Тим, що можуть прийняти будь-хто, хто хоче прийняти участь, може спекти торт, принести, також можуть приймати участь підприємці. Люди можуть приносити, і ми можемо продавати ті солодощі. Також вони можуть, якщо за бажання, вони можуть теж самі ставати і продавати. Тернополян ж запрошують прийти на Майдан Волі і придбати смаколики, адже всі виручені кошти підуть на лікування Сюзанни. Оксана Бачинська додає, всі, хто зацікавився участю у ярмарку, може зголоситися у соціальній мережі або телефонувати за номером, який бачите на екрані. Ще одну благодійну акцію зі збору коштів організовує Тернопільський туристично-інформаційний центр. Екскурсія під земеллями старого замку. Її вартість – 50 гривень. Наразі вже формують другу групу. Екскурсія відбудеться у суботу, 1 квітня о 19-й. Реєстрація обов'язкова. Ви також можете допомогти, просто перерахувавши кошти на рахунок.